Для встречи слева! Побєдобєсія наближається. Під гуркіт військової техніки та нехтуючи соціальною дистанцією в Сімферополі, Севастополі та Керчі крокували окупаційні підрозділи. Це генеральна репетиція параду 9 травня, головної скрепи російської пропаганди. Крім сотень військових Чорноморського флоту, МНСників та силовиків марширують загони кубанських козаків з кортиками та увішані медалями. Слідом за ними майбутнє гарматне м'ясо путінського режиму – юнармія. Підлітки в однострої, берцях та з червоними прапорами. Юнаків по всьому Криму використовують для пропаганди війни. В Білогірській школі пішли далі парадів і зняли кліп. Підлітки, вбрані червоноармійцями в пілотках, відповзають з поля бою. А в сусідній Росії заплановані паради дошкільнят, а дехто репетирує надгробки радянських солдатів. А в окупованому Криму так звані паради перемоги пройдуть в 3 містах без жодних карантинних обмежень, масок та дистанції. Лише тисячі окупаційних військових та перевдягнених дітей, а також сотні одиниць військової техніки, зокрема й часів Другої світової.